Як радикально змінити свою роботу із державної служби податися у фермерство чи стати дизайнеркою? Про це будемо говорити сьогодні у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас! Гості нашої студії сьогодні – Світлана Головачук, дизайнерка одягу та прикрас. Доброго вечора! Та Наталія Кушнір, засновниця сімейної молочної ферми. Доброго вечора! Вітаю вас сьогодні у нашій студії. В першу чергу хочу, аби ви розповіли про те, чим займаєтеся нині. Пані Світлано, можливо, розпочнемо із вас. Наразі я створюю одяг і створюю прикраси. До речі, читаю таку цікаву мотиваційну книгу української бізнес-вумен Ольги Гуцал, і вона описує свій досвід, коли вона перейшла в ювелірний бізнес, і як пояснювала це друзям. Вона казала, я рятую жінок від буденних, звичайних, типових виробів в магазинах, я пропоную їм щось оригінальне. Думаю, це відзначила для себе, що це мені підходить, теж я якоюсь мірою рятую жінок, пропоную чи їм щось незвичайне, оригінальне, тому що зазвичай ті речі, які створюю я, вони лімітовані в одному екземплярі, в двох, в трьох максимум. Хочу запитати вас, пані Наталія, чим нині займаєтеся ви? Що коротко? Коротко, моя сім'я, ну, це сімейна молочна ферма, маємо ферму, де утримуємо корів. Виготовляємо еко-молоко, чисте, натуральне. Кожен може приїхати, побачити, спробувати. Як давно ви тим займаєтесь? В лютому буде рік. Ким ви працювали до цього? Державний службовець. Як? Навчалася на економічний закінчувала. От, працювала кілька років. От, але вирішили з чоловіком спробувати свої сили от в такому бізнесі. Як це у вас вийшло? Як ви це вирішили, розкажіть? Ну, розпочалося все з того, що в нас в селі сільський голова запропонував, каже, що от в Україні є такий проєкт. Чи ти не хотів би, чи ви не хотіли би спробувати? Ну, ми послухали, ну, чесно скажу, ми навіть, ну, сказали та й сказали, але до цього йшли три роки. Три роки. Постійно про це думали, постійно нам нагадували. Є такий проєкт «Укрмілкінвест», які вкладають у тебе кошти, допомагають тобі розпочати це все. От, і до нас так періодично телефонували і пропонували, чи ви б не хотіли. Ми казали, ні-ні-ні, не треба, ми не хочемо. Якісь люди нав'язують, дзвонять. Так, ми не хочемо, це нам не потрібно. Але потім вже, як ближче познайомилися з цими людьми, були дорадники, люди, які все розповіли, так дуже розклали нам по полочкам, що так має бути, так-так. І ми вирішили спробувати, але не просто так прийти і попасти в цей проєкт. Тебе перевіряють, чи ти дійсно хочеш цим займатися, чи ти дійсно, ну, бо це дуже великі кошти, це дуже великі вкладення. От, і нас перевірили, і все, і нам погодили. Надали кошти, надають на приміщення, на закупівлю худоби, на обладнання. Це дуже величезні гроші. Ви перед ефіром мені сказали, що працювали в казначействі. Так. Чи ви коли-небудь думали, працюючи там, що станете фермеркою? Та ні, звичайно. Світлано, одразу хочу запитати вас, тому що я вас знаю, можливо, до того, як ви стали на загал дизайнеркою, завжди зустрічалися там в Волинській обласній раді, обласній державній адміністрації. І от я вас знаю як дуже серйозного державного, дуже серйозну посадовицю. Як так сталося, що ви радикально змінили свою посаду, свою професію, роботу? Я б не сказала, що я радикально змінила, тому що шию я все своє життя. Скільки я себе пам'ятаю, ще з юних років маленькою дівчинкою я шию. Але шила я для себе виключно. Оте все практично, в чому ви мене бачили, то це було створено моїми руками. А коли каденція закінчилася, державна служба залишилася позаду, та, сім кіл пекла ми пройшли і перейшли в чистилище. Був такий період в моєму житті, коли можна було подумати,
більше зрозуміти, чого я хочу, я повернулася, бо мала більше часу, повернулася до шиття. І коли я робила ревізію в своїй шафі, зрозуміла, що в мене 38 суконь створених моїми руками, то, певно, прийшла вже якась думка, що, можливо, варто вже виходити у світ саме із цим, тому що це ті моменти, які мене завжди цікавили. Просто, що коли ти працюєш в офісі, коли там була державна служба, це був момент якогось релаксу, сублімації, момент відходу від одного виду діяльності. І коли ти твориш, створюєш одяг, створюєш прикраси, то отримуєш якийсь колосальний заряд енергетики, ніби очищаєшся від якогось негативу, від якихось проблем. Коли я в процесі, то я дійсно в процесі. Я не відчуваю, як минає час. Я зазвичай не думаю про якісь сторонні речі. Мені дуже добре. От це комфортно. Тому я кажу, що моя майстерня – це місце моєї сили. І коли я зрозуміла, що я можу з цим іти уже в люди, мене дуже підштовхнули мої рідні. І крім того, це було мені дуже комфортно. На сьогодні я, маючи вільний графік і займаючись тим, чого просила моя душа завжди, я можу приділяти більше часу своїм рідним, людям, яких я дуже люблю, своїй дитині. І це мене влаштовує абсолютно і повністю. Чи думали ви коли-небудь, ну що років 5 тому, що це стане вашою роботою? Років 5 тому не впевнена, що я думала, що це стане моєю роботою. Коли я завершила навчання в школі, це було моєю мрією. Але на той час навчатися в іншому місці, навчатися на таку нетипову професію, тоді можна було навчатися, наприклад, у Львові на модельєра-конструктора, але час був дуже непростий, не виплачували заробітні плати батькам, і тому навчати студентку у Львові вони не могли собі дозволити. І вже вийшли, з чого вийшли, та? Я отримувала освіту в Луцьку. Я пам'ятаю дитину, яка малювала дуже багато ескізів, хоча я, наприклад, на сьогодні не малюю ескізи, я їх просто бачу, грубо кажучи, десь в своїй голові, я не малюю, малюю тільки технічний малюнок, коли є в тому потреба. От, то я пам'ятаю, як я цим займалася, в мене було купу малюнків усіляких. Я пам'ятаю, як мама виходила з хати, а в неї була старенька чайка. А я її тихенько розкладала і шила на ній, щоб вона не бачила. Ну, я розумію, чому вона на мене сварилася. Та? Машинка розбалансовується, коли на ній працює непрофесіонал. Але от такі. І коли в мене з'явилася можливість заповнити ті прогалини, бо в мене не було освіти відповідної, та я мала якісь навики, я цим скористалася. Ми з сім'єю жили певний період часу в Києві, і я закінчила 2 дизайнерські школи. Що ви нині шиєте, що ви творите, розкажіть? Я працюю у 2 напрямках. Я створюю жіночий одяг, можу створювати дитячий одяг для дівчаток. В чоловічому сегменті я не працюю. І я створюю прикраси у такій дуже специфічній техніці, яка називається сутаж. Це ручна робота, цього треба навчитися, і до цього має лежати душа. Якщо говорити саме про одяг, наприклад, моя фішка – це корсети, корсетні сукні і все, що із цим пов'язано. Вечірні, випускні. До речі, дуже цікаво, що бачила корсети у вас на сторінці ще до того моменту, коли вони, знаєте, коли оце тільки вони входили в моду, ще не були модними, бо зараз дуже часто можна побачити. А у вас на сторінці вони були раніше. Я думаю, цікаво. Напевно, за трошки часу вони з'являться і будуть більш такі популярніші. І тут минає трішки, може, там рік часу, і вже усі носять корсети. Бачите, ви ніби випередили цей період часу. Це, напевно, буду жартувати, але десь щось зверху повело мене. У мене такий був період, такий був момент, коли мені дуже хотілося навчитися шити корсети. Там не складна, але дуже специфічна технологія. Якщо ти її не знаєш, тобі ніхто не показав, ти її не зробиш. І це для мене було просто ідеєю фікс. Я брала, починала, і в мене не виходило. Я розумію, що мені чогось не вистачає. Я знайшла в Києві школу корсетну, і я її туди відходила, і закінчила, і навчилася шити корсети за технологією, яка максимально наближена до історичної. Тобто можна утягнути талію жінки на 10 см запросто, бути на 10 см вище. Так, я вже тут задумалася, думаю, свій ремінець поправлю, ну я... Я думаю, що вам то не потрібно. Пані Наталю, хочу запитати вас. Ви сказали, що вас вмовляли на це, і ви роздумували 3 роки.
Чому так довго роздумували? Чому саме молочна ферма? Як взагалі от вирішили, коли оця прийшла перша ідея? От ви кажете, були на якісь зустрічі, якісь невідомі люди, що скажуть, там курів собі заведіть. Які... Точно. Як ви до цього прийшли? От мені цікаво, як ви говорили з чоловіком про це? Хто перший про це, там, наприклад, сказав? Що, будемо заводити корів? Як це було? Ні, ми з чоловіком маємо дитину, та я думаю, що всі, будь-яка людина хоче харчуватися здоров'я, щоб було натуральне, смачне, всі так хочуть. От, і ми з чоловіком, чоловік каже, ти знаєш, треба щось таке придумати, щоб було корисно, і те, що людина споживає кожен день. Ну, не кожен день. Там, я щось переб'ю, перепрошую, це знову ж таки на випередження, бо зараз тільки починають з'являтися такі продукти в супермаркетах, а через років 5, кажуть ті, хто займаються ринком, їх стане суттєво більше, то на 20, то на 25%. Бачите, ви так само десь там трішечки наперед в цьому напрямі. Ну так, але молока в Україні катастрофічно не вистачає, бо полиці заповнені закордонними продуктами. З Польщі багато їдуть, а в нас катастрофічно цього не вистачає. І от ви тоді вирішили, що раз в нас цього немає в Україні? Ну, в нас не тільки, ми не тільки виробляємо молоко, в нас є кінні прогулянки. Якщо приїхати, в нас можна, ми закупили велосипеди, в нас можна, ми біля заповідника, в нас ферма, в нас можна відпочити, погуляти, шашлик, молочко попити. От в нас нещодавно була екскурсія, приїжджали діти з міста. Ну, я вам чесно скажу, вони спочатку, знаєте, місцеві діти, вони, ну так, трошки насторожливо, не хотіли нічого, але потім вони як розпробували, поїздили, я кажу, на велосипедах, покаталися на конях, от, ще б спробували молоко, то вони дуже задоволені залишилися. Дуже багато емоцій і хочуть, бо ми плануємо створити такий, ну, при фермі табір, щоб дітки приїжджали, бачили, звідки воно з'являється, ці продукти, що це таке, то вони матимуть можливість відпочити, побачити. От, ну, звичайно, це буде недовго, там 10 днів там термін. От. Ну, хто бажає, звичайно. Те молоко, якщо повернутися от безпосередньо до фермерства, ви здаєте, правильно? Так. Чи, в принципі, багато, от ви кажете, що немає, тобто дуже затребуване молоко є і борються між собою ті, хто хочуть отримувати його? Чи ні, чи є ніби якийсь контракт, який ви підписали і вже певний час маєте постачальника? Ну так, ми... Вже постачальника, тому кому здаєте молоко? Так, ми взяли на себе зобов'язання, нам надали кошти, безвідсоткові нам надали, і ми, ну, зобов'язані їх повернути. Зобов'язані повернути, тому зобов'язуємося здавати молоко. Ну, запропонували нам молокозавод, ми туди маємо здавати. От, наскільки я розумію, говорячи, наприклад, зі Світланою, ми можемо почути, що це є така сродна праця, яка нарешті от дійсно стала... дуже довго до того йшли, і нарешті тим, що вам подобається, ви займаєтеся. А для вас? Вам це подобається? Так, звичайно. Це... Як ви сказали, це дуже велике, ну, я рахую, велике щастя в житті, коли людина відчуває, що це її, і вона за покликом душі ще й отримує прибуток. Правильно? Не просто ходить на роботу і думає, коли цей день закінчиться. От. А людина дійсно працює, і якщо ще отримує від цього гроші, ну, це взагалі супер. Про власні відчуття, про ті зміни, про те, що змінилося у вашому житті після того, як ви почали займатися фермерством. Багато роботи. Дуже багато роботи з'явилося. Але, ну, я рахую, що ми зробили правильно. Мене зараз дуже постійно запитують люди, от майже вже рік, як ми працюємо, чим я не шкодую. Я не шкодую. Не шкодую, тому що ми просто... В планах нас не просто, щоб була ферма. Я дуже хочу, щоб біля нас були діти. Дітям, бачу, подобається. Ми от зараз проводимо навчання, онлайн, правда, навчання, як скрізь. От, проводимо для дітей онлайн-навчання, і вони, я бачу, дуже зацікавлені. Це не просто навчання, як потрібно стати там фермером, так? А навчання в тому, що потрібно, як...
дитина повинна от себе реалізувати, побачити, чи це її, чи я буду фермером, чи я буду дизайнером, чи я буду зробити свій вибір. То ця школа, вона от направляє. От ми от проводимо такі уроки для діток. Пані Світлано, хочу поставити те ж саме запитання вам. Як змінилося ваше життя після того, як ви змінили роботу? От ви сказали, з'явилося більше вільного часу, нарешті там більше уваги так само дітям. Що ще? Можливо, десь на якомусь емоційному рівні, психологічному рівні? Ну, якщо людина щодня думає про красиві речі, да? То, напевно, вона автоматично змінюється. Та? Безумовно, змінилося. Змінилося, починаючи від розпорядку дня і завершуючи тим, як ти себе відчуваєш. Коли я працювала на державній службі, це була дуже непроста робота. До речі, я про це ніколи ніде не говорила. Я маю таку біду, яка називається мігрені. І вже в останній період часу це була дуже велика проблема. Мені мало вже допомагали ліки, вже треба було колоти уколи. Я кликала колегу, вона мене колола, я закривалася в кабінеті на хвилин 20, щоб просто вийти з того стану. На сьогодні це трапляється вкрай рідко. Я думаю, це найкращий такий фізичний показник, чи правильно я вчинила, коли пішла за покликом душі. Коли перестала ходити в офіс, а займаюся тим, що мені подобається. Але коли до тебе приходять жінки, і ти для них щось створюєш, ви не уявляєте, яка закручується жіноча енергія в тому місці. Коли жінка приходить з якоюсь ідеєю, ти ту ідею підтримуєш і розвиваєш, і коли вона дивиться в зеркало, одягає і бачить, що вона красива, то це, ну, це неймовірні відчуття. Ну і це дуже багатого варте. Ти відчуваєш себе маленьким творцем, та? А ще коли твої ідеї відгукуються в чиїсь душі, хтось це одягає, а дуже приємно, коли потім десь там в соціальних мережах пишуть, що от у мене є річ від Світлани Головачук, та, або річ від Намиста, то ну, це дуже приємно, це дає крила. Сьогодні я можу сказати, що я абсолютно щаслива людина. Знаєте, кажуть, що це нещодавно, буквально вчора чи позавчора прочитала, що кажуть бути акулою в своїй справі, але дуже цікаво є, я ніколи цього не знала, що акула, якщо не буде постійно рухатися, то вона впаде на дно, бо в неї там немає якогось одного органу. І що насправді тільки тоді можна стати акулою в якійсь справі, якщо ти дуже багато працюєш, і потім от відчуваєш від цього кайф. І оцей кайф – це оте одне з... Одне з обов'язкових складників цього акулячої роботи і акулячого показника. І от коли ви кажете, що дуже багато роботи, ще щось таке, здається, ой, як важко це все осягнути, як це все зробити. Але коли от дійсно ти відчуваєш оцей фідбек від людей, так як ви розповідаєте, що приходить людина, дивиться на себе в дзеркало і кайфує, це дійсно дуже багато того варте. Як ви, коли ви почали кайфувати від того, що ви робите? Ну, бачите, я також працювала на державній службі. Ну, здається, нічого складного. Сидиш за комп'ютером, працюєш з бумагами. Ну, я настільки така стомлена приходила, що все, падала в ліжко і все, більше нічого. Зараз набагато більше фізичної роботи. І мій робочий день закінчується дуже пізно. Але втоми такої немає. Втоми такої немає. Ну, я ще думаю, що тварина – це жива істота. І хто не контактує з ними, він просто не знає, яка тварина надає енергетику, людині передає. В нас, до речі, дуже хороша порода, джерсі називається порода, джерсейська порода. Вони взагалі дуже люб'язні. Вони спочатку такі нас приймали насторожливо, але коли вже ти біля них ходиш, все добре, вони довіряють тобі. Довіряють, відповідно, вони тобі відповідають тим же. Якщо ти до них добре, відповідно, вони до тебе так само відповідають. Ну, це, звичайно, енергетика така, знаєте, передається. Тому, кажу, діти, як приїхали до нас, то там почали фотографуватися, такі задоволені, щасливі, там обнімалися з ними. Ну, діти це теж відчувають.
Про зміну роботи пані Світлана вже сказала, що її дуже підтримали рідні. Як у вас це було? От ви все життя працювали на одній роботі, а тут ви різко почали працювати на іншій. Як вони на це відреагували? Ну, нас не дуже так підтримали, бо це дуже тяжка праця. Бачите, дуже тяжко. Казали, на що воно вам треба. Да. Бо в нас немає ні вихідного, в нас немає ні Нового року, ні Різдва, нічого. Ми працюємо, ми можемо працювати і вночі, і в день, і субота, і неділя. Тому, ну, просто, я думаю, що рідні за нас переживали, що ми не матимемо взагалі часу. Але нічого. Спочатку було тяжко. Зараз ми вже війшли в колію. Є певний графік, є певна стабільність, і ми вже відпочиваємо так. Що тепер кажуть рідні? Ну, нічого, рідні трошки шоковані, що в нас все вийшло. Трохи шоковані, так? Да. Ми просто, бачите, це бізнес тяжкий. Тяжкий, бо я думаю, що кожен з нас мав бабусю, дідуся, чи має в селі, і він знає, що всі знають, що таке корова. А це не одна, це багато. Що таке 20 корів? Так, мало що таке 20, да, мало хто знає. Ти робиш на одної, а це треба ту саму роботу тільки біля 20. Тому, нічого, все зараз, кажу, підтримують і кажуть, питають тільки, чи ми не шкодуємо. Ми не шкодуємо. А не питають, що там вам помогти? Таке, звичайно, такі допомагають. Ага. Як нині ваші рідні реагують на те, що от ви змінили роботу? Вони вас підтримували. Що далі? Ну, якби мої рідні, найближчі люди свого часу не казали мені щоденно, що те, чим ти займаєшся, це мистецтво, то, напевно, з мене нічого не було. Тому так дійсно підтримують. І на сьогодні це моя справа і справа моїх рідних також. Тому що творча складова – це абсолютно моє. Там я себе бачу, не настоєна на 200%. Але є якісь організаційні моменти, де потрібна допомога, підказка, плече, на яке можна опертися. Оце це мої рідні, це моя сім'я. І я їм за це безмежно вдячна. Ну і за розуміння, бо жити з творчими людьми, які постійно десь, те, що психологи кажуть, в потоці десь там, то це не просто і складно. Хоча з мене іноді мої рідні жартують і сміються, кажуть, от жінки, хтось хоче шубу, хтось хоче діаманти, хтось нове платтячко, а тобі, каже, треба тільки тканина і бусинки. На ваш погляд, чому дуже часто люди, зокрема жінки, відтерміновують зміну роботи, навіть якщо хочуть цього? Що їм заважає змінити роботу, яка їм не подобається? Мені здається, що ми, суспільство, маю на увазі, ще дуже стереотипно мислимо. І від особливо якихось таких радянського нашарування у цих стереотипів ми ще будемо дуже довго лікуватися. Тому що, по-перше, мені здається, нас не вчили бути щасливими. А для щастя, власна самореалізація має теж дуже велике значення. Що нас вчили? Добре вчитися, отримати освіту і працювати. Згадайте радянські... Ми ж тим одружитися. Для дівчат це було особливо важливо. Головне – добре вийти заміж. Ми всі чули цю фразу, так? Але... Про що я хочу сказати, що, наприклад, в радянський час, коли ви проводжали на пенсію, таким почесним пунктиком було, якщо людина в одній установі пропрацювала все життя, хлопали в долоні. Але якщо подивитися на це з точки зору психології, про що це свідчить? Про те, що цій людині, напевно, цього було достатньо все життя, вона не хотіла десь рости, вона не хотіла змінюватися і вона не прагнула змін. Але це, напевно, проблема в тому, що це все насаджували, бо гвинтики, система були такі. Тоді треба було не висовуватися, і це в нас ще це сидить. По-друге, змінювати щось кардинально, де ти певну кількість років пропрацював, маєш освіту, маєш досвід, маєш знання, уміння і навики, змінювати щось інше і кардинально, може бути страх, може так складатись обставини. Не всі сміливі,
І не всі мають цю сміливість піти за мрією. Тому що можна за нею піти і досягнути успіху, а можна піти і зупинитися. Так? Але навіть якщо подивитися в історії там, славетних дизайнерів, не всі ж починали із цієї справи. Хто в різні періоди часу такі культові особистості до цього приходили з інших справ? Візьміть, наприклад, ту саму Коко Шанель. Вона співала в кабаре, вона продавала в бюветі воду. А потім стала декорувати капелюшки і відкрила вже врешті свій дім моди. Ельза Скіапареллі, її конкурентка, так, теж прийшла до моди в 35 років, а до того їй довелося бути звичайною секретар-друкаркою. Тому це такий дуже непростий у кожного шлях. І, напевно, у когось є там якісь кармічні завдання, у когось доля, у когось покликання. От цим шляхом тобі треба пройти, щоб зрозуміти, що воно твоє, і що воно тобі дає набагато більше, ніж попереднє. Я знаю одну викладачку, не буду казати її прізвища. Вона викладає в університеті, вона є дуже шанована і публічна людина. І от вона хоче кардинально змінити свою професію і не працювати в університеті, але вона боїться і каже, що так трапилося, що її багато хто знає і звик до її такого образу. І виходить, якщо вона кардинально змінить свою роботу, то її суспільство люди можуть не прийняти і засуджувати. І це дуже подібно з тією ситуацією, напевне, як у вас. Коли ви все-таки публічною були, як мінімум для нас, журналістів, коли ви постійно коментували щось, можна сказати, речниця, хоча посада не така. Як ви змінили, тобто тут як... сприйняли, чи не боялися сприйняття суспільства? Ні, чи не боялися того, що вас не зрозуміють? Ні, в мене ніколи не було страху, що мене не зрозуміє суспільство. Зрештою, якщо не дивитися на це питання дуже глобально, я в цьому світі, у себе, я одна. Так? І чому я повинна... зважати на думку суспільства, якщо я не чиню злочину, чим мені займатися? Воно, в принципі, не вправі вирішувати. Це ж моє рішення, та? Цього просить моя душа. Тому я вважаю, що оцей суспільний осуд, стереотипи – це вже вчорашній день. На сьогодні, я, до речі, досить часто себе ловлю на думці, що на сьогодні основне моє завдання як мами – зрозуміти, який талант у моєї дитини, щоб вона до того, яка справа її, прийшла раніше, ніж я. От для мене це сьогодні дуже важливо. І мені здається, що це ми теж повинні десь в собі виховувати і вчити. Чи знаєте, можливо, ви таких жінок, які от відчувають, що не на своєму місці, але бояться щось змінити? Я думаю, що в кожної, напевно, людини є такий момент, так, вона відчуває, що я не на місці своєму, і я щось роблю не те. Але справді така людина боїться. Ой, а хто скаже? Сусіди що скажуть? Що скажуть викладачі, там, що скажуть інші люди. Просто треба, напевно, цей момент, коли ти відчуваєш, що от мені треба цим займатися, я хочу. Це все відкинути і почати займатися. Просто спробувати, бо сьогодні, щоб щось спробувати, ой, а мене не вийде, будуть сміятися, будуть осуджувати мене. Цього треба просто, напевно, такий момент все відкинути і йти далі. Ми їздимо зараз в рамках програми «Позиція громади» в різні громади Волині. І там люди дуже часто їздять, наприклад, на заробітки, нехай навіть в Польщу. Отримують в порівнянні не дуже високу заробітну плату і вирощують від початку до кінця полуницю. Повністю весь цикл проходять і навіть самі згодом її переробляють. Але коли приїжджають сюди, їм кажуть, не потрібно їздити, відкрий своє, ми там допоможемо, ще щось таке. Люди кажуть, люди бояться цього, бояться через те, що... Тут вже треба мати відповідальність в першу чергу і перед тою справою, і ще щось таке. Тобто ти не можеш в будь-який момент це залишити. Друге, це, що ти прив'язуєшся, ти не можеш втікти, як ти раніше втікав десь там за кордон, а потім повертався, ти вже маєш бути стабільним. Чи не боялися ви от прив'язаності до цього, чим ви нині займаєтесь? Ви кажете, без Різдва, без Великодня. Як? Чи не було страшно?
Було страшно, але я ж звертаюся до того ж самого, що якщо людина відчує, що їй треба цим займатися, да, тою самою полуницею, це не просто взяв і займався, бо в Польщу вони поїхали, роботу свою зробили і все, а тут треба навчатися, вникати, читати. І взагалі, щоб бути успішним в будь-якій справі, потрібно постійно навчатися. Постійно. Не так говорити, ой, я знаю, я займаюся своєю справою і все. Ні, треба постійно навчатися. Ну, я, наприклад, за себе кажу, я постійно читаю, постійно навчаюся. І я думаю, що це найголовніше, тому що людина буде успішна тоді, коли вона постійно буде вдосконалюватися у своїй справі, звичайно. Де навчатися після школи, знають всі, в університетах. Але дуже рідко люди там після 20, навіть 5, зрештою, років погоджуються йти в університеті і там навчатися повністю нової спеціальності. Де навчатися? От ви кажете, що постійно щось читаєте, ще щось таке. Де в Луцьку можна цього навчитися? Де перебрати досвід? Ви маєте на увазі якщо саме про фермерство, наприклад? Про фермерство. Ну, ми от відкриємо школу молодого фермера, і в нас можна, ми залучимо спеціалістів, так, викладачів, вірніше, які будуть давати теорію, ми надамо практику. Це для на базі ферми. Але це для дітей, для дорослих. І для дорослих також. Гаразд. А якщо ви кажете, що ви читаєте зараз, десь щось дізнаєтеся, так, можливо, якісь курси, де ви читаєте, де ви черпаєте інформацію? В книжках мені дали читати, в інтернеті так само все підчитую, тому що світ не стоїть на місці, постійно вдосконалюється. Бо хтось думає, що сьогоднішня ферма – це так, як колись там в Радянському Союзі, да, там і грязно, і все. Ну, просто люди до нас, які приїжджають, вони шоковані, які в нас умови. Я максимально зробила для того, щоб було, щоб молоко було у нас найкращим. Найкраще. Тому воно і є, в принципі, хорошим молоком. От, у нас є і душ, є, у нас є кімната відпочинку, в нас є пральна машинка, в нас, ну, якби умови, в нас є вентиляція для корів, є. Почекайте, душ для корів чи для працівників? І для нас, для корів, так. Ага. Нас корів їдять з плитки. Покладена спеціальна плитка. Душ для відеонагляд. Ну, все, ну, я кажу, світ на місці не стоїть, тому постійно, я думаю, потрібно вчитися і вдосконалюватися, щоб досягти якихось результатів. Просто я знаю, що дуже багатьох людей зупиняє те, що вони не знають, де черпати інформацію. От вони вирішили, там, думали півроку змінити повністю кардинальну роботу. І вони бояться, тому що вони не знають, де переймати досвід. Починають шукати якихось людей, які вже тим займаються. Потім думають, чи погодиться їх та людина вчити, чи не погодиться. Наскільки це буде дорого, а курси є не завжди. От ви кажете, що ви їздили часто на курси, правильно? Я їздила в школу, але питання в тому, що в мене були певні вміння і навики. Я там вміла працювати з технікою, знала, як до того всього підступити, але були якісь певні такі прогалини в технології пошиву, які мені треба було заповнити. І коли в мене був час і натхнення до цієї справи, я вирішила, що я цим займуся. Та, але в Луцьку, наскільки мені відомо, такого немає. Тому, є якісь професійно-технічні училища, де вчать, але навчають, наскільки мені відомо, то це швачок. А та людина, яка шиє, це одне. Є ще людина, яка конструює, і є ще людина, яка моделює. І от в цьому фешн-світі, якщо ти вмієш робити одне, друге і третє, і ти вмієш робити це якісно, то ти вважаєшся гуру. От 2 секунди історії моди, згадаємо Брежнєва, певний період часу, коли він почав виїжджати за кордон і зрозуміло його оточення, що його треба вже по-людськи вбрати, йому знайшли дизайнера в домі моделі на Кузнєцькому мосту. Це був перший всесоюзний дом моделі. От. І цей чоловік, він вмів якраз шити, моделювати і конструювати. А Брежнєв на нього завжди там казав: «Сашенька». І цей чоловік дуже ображався, бо в своєму світі він був гуру, йому поклонялися.
а там до нього просто він був, ну, от портной Брежнєва. Та? Тому в Луцьку, напевно, оце все охопити десь якомусь навчальному закладі, ну, практично нереально. Але на сьогодні дуже багато можливостей. Коли я навчалася, наприклад, у курсетній школі, то одна дівчинка, це були навчання у вихідний день, вона займала майже весь день, і їздила зовсім з іншого обласного центру в столицю спеціально для того, щоб вчитися. Тобто, якщо людина хоче, вона знайде. Якщо це її, то для неї не буде ніяких перепон, ні відстань, ні час. Це цілком реально. Окрім того, ми живемо, я вважаю, що ми живемо в дуже хороший час, коли технології дозволяють нам почерпнути колосальну інформацію. На сьогодні той самий Інстаграм, там можна знайти абсолютно все. Від того, як обробити ідеально кишеньку, і до того, як там створити неймовірно красиву сукню. Так, якщо в тебе мінімум знань, то ти, можливо, і не впораєшся з першого разу. Але, в принципі, можливості навчатися, черпати інформацію, вони є всюди. Ну, як експериментувати? Це, знаєте, це я вирішила спекти торт, і там такий торт треба пекти, що 5 днів його треба робити. Там один день ти печеш те, другий день те, третій день те, четвертий день те, п'ятий день те. Показую там рецепт чоловікові, а він на 3 сторінки. І він каже, молодець, головне не боятися. Так, головне не боятися, рухатися, і тоді обов'язково знайдеться. Але я ще хочу, от, якщо про фермерство, ще про це трішечки. Чи можна, наприклад, до вас зателефонувати, чи десь вас знайти людям, які от думають про те, чи, наприклад, починати мені тим займатися, чи ні, щоб з вами порадитися, як це правильно зорганізувати і куди? Так, ми відкриті для всіх. Приймаємо. Тобто, і скільки таких фермерських господарств є, в принципі, на Волині? Ну, в цьому проєкті 150. На Волині, здається, 2 чи 3 господарства, а взагалі по Україні 150. Тобто 150 людей, сімей так наважили і отеж не побоялися. Ще хочу запитати, ми говоримо про ті навички нові, де їх можна набути. Чого ви навчилися за той період, коли змінили роботу? От ви кажете, курсети в першу чергу, їздили на курси. Що ще? Як змінився ваш світогляд в модній індустрії? Дуже змінився. Тепер, коли я заходжу в магазин, мені хочеться вивернути і подивитися. Я жартую, звичайно. Якщо з точки зору технологічного процесу, там мене дуже цікавили курсети, я це навчилася. Потім у мене був такий пункт, мене дуже цікавив трикотаж. Там теж не складна технологія, ну, для фахівця, але вона специфічна. Мені цього хотілося. Коли просто... ви складали, сказали нескладна технологія, я одразу злякалася. Думаю, нічого собі не складна. Потім у мене був такий момент, коли мені, ну, от просто я без цього не могла заснути. Мені дуже хотілося навчитися шити жакети Шанель за їхньою технологією, історичною технологією, яка, ну, в той час, коли працювала Коко, не було можливості дублювати, проклеювати тканину, там була інша ситуація. Мені от так хотілося зробити, чи я це зможу, я перерила купу літератури, передивилася 150 відео, особливо мені допомагали блогери, які от там вивертали і показували, от дивіться, тут ти пришито, все пришито, це мені, ну, дуже подобалося, я розуміла, от там такі нюанси, все. Я це змогла, я це зробила. Правда, тепер я собі задумуюся, чи має воно право на існування в такому потоці, чи це абсолютно ексклюзивні речі, так, в унікальному такому варіанті. От, але от це те, що таке, ну, суто професійне, що я собі отримала. А про якісь емоційні речі я вже вам розповідала. Що змінилося у вас? Чого ви навчилися за цей рік? Як доглядати корів? Навчилася. Ну, бачите, в нас плани більш такі, не тільки одна ферма, що була, кажу, щоб залучити сюди дітей. Ну, але це плани, а те, так, чого ви навчилися? От дали вам 20 корів. От я уявляю, в перший день заходите, з'явилось 21 корова. Ну і як правильно годувати? Напевно, спочатку якось не виходить. От я дивилася ваше інтерв'ю, в нас на 12-му каналі їздили на відкриття цієї ферми, і, наприклад, там були якісь такі дуже дрібні деталі, наприклад, що щось там коровам натирає, і ви кажете, ну, але ми зробимо так, щоб їм було комфортно. Щось, от якісь такі внутрішні. Ну так, ну по цьому проєкту в нас, за нами закріплена людина, називається дорадник.
Це людина, яка все дораджує, радить тобі. Як зробити те, як зробити те. Ну, я вам так скажу, це мій другий тато. Я з ним, я може вже йому настільки надоїла, але я з ним дуже багато спілкуюся. І вдень, і вранці, і ввечері. Це колосальний досвід, який він перейняв, а я як губка та впитую в себе. Це людина, яка була в Канаді, в Ізраїлі. Вона має колосальний досвід, який ділиться з усіма нами. Друга справа, чи це люди сприймають? Я стараюся все мотати собі на вуз, як кажуть в народі, і навчатися в нього. Дуже багато в нього перейняла. Тому, знаєте, що змінилось? Це найперше, головне, що боялися йти в цей проєкт, дуже боялися. Але там настільки хороші люди, от в нас буквально 2 неділі назад був з'їзд фермерів з усіх ферм. У нас в селі був до нас, вирішили до нас приїхати. Це дуже хороші люди, які переживають за тебе, які допомагають, які підтримують. Чим ти будеш кормити, як ти будеш кормити, чи ти роблять все для того, щоб ти став успішним. Навчають тебе, як потрібно вести, от, поводитися з корівками. Але і що мені подобається, що багато хто йде в цей проект молоді люди. Молоді люди цікавляться і ризикують. Ви вже сказали, що у вас у планах школа. Чи не плануєте переробляти молоко? Так, планую. Ми взяли таку породу, от джерсейська порода, це вони дають менше молочка, але дають дуже жирне молоко. Тому ми плануємо сири у майбутньому. Плануємо робити тверді сири хорошої якості. Такі плани. Що у вас у планах? Що ви ще хотіли зреалізувати? Ну, у найближчих планах це за 2 тижні вітраж вікенд до Луцьку. Розгортаємо невеличкий шоурум, де можна прийти подивитися, пощупати, поміряти, зрозуміти твоє воно, не твоє, просто побачити, що таке сутажні прикраси. От. А якісь такі грандіозні плани, скажімо так, я їх не будую, але мрії маю. Але повертаючись до тої книги про бізнес, яку я сьогодні читаю, то там авторка радить особливо свої плани не розповідати. Тому що коли, і тут же теж психологічний момент, коли людина активно про це розповідає, десь її підсвідомості закладається, що вона вже його потроху виконала. Тому я їх тримаю так при собі. Це такі мої сокровенні мрії. Звичайно, знаєте, коли там їдеш ввечері авто, і десь там блимає гарна вивіска, і ти думаєш, от, клас, у мене теж колись така буде, так? Величезний магазин з гарною вивіскою. От, тому кажуть, що треба свої там мрії записувати, занотовувати, робити там якусь щоденник чи ліпити картину для того, щоб вони зреалізувалися. Можливо, в тому якась там доля правди є. Але головне – творити, творити. На сам кінець хочу вас запитати, думаю, що телеглядачі мене зрозуміють, чи не сумуєте за попередньою роботою? Ні. Не сумуєте за попередньою роботою? Ні, ви знаєте, жодного разу. Хочу, аби у вас всі ваші плани справді зреалізувалися, як я вже до цього казала, головне не боятися, і все у вас вийде. Якщо ви давно хотіли змінити роботу, то наважуйтесь, ми маємо дуже гарні позитивні приклади. Це була програма «Жіночий клуб», мене звати Наталка Коваль, побачимось уже наступного вівторка.